Всім привіт, на каналі Динкол. Хочу вам показати, як виглядає дворічний саджанець ожини сорту Торнфрі минулорічної посадки. Минулого року виріс ось такий пагон. Крім цього пагона було ще три, я зрізав, залишив лише один. І цього року вже почали виростати пагони заміщення. Цей вже має буквально метр. Ось в такому стані. Якщо подивитися, досить непогано ростуть пагони заміщення. Наступний саджанець так само залишив один пагон минулорічний. Цього року вже отримаю три хороші пагони заміщення появилися. Досить грубі, сорт безшипний. Град листя побив. Підживлював два рази. Також ще один саджанець лохтей. Вже пішов цвісти. Один пагін заміщення. Великий і декілька малих. Ось так виглядає. Це був однорічка, а ці два попередні були дворічка посаджені. І сорт Полар. Через тиждень-два почне цвісти. Теж два пагони заміщення, можливо і три. Ось так виглядають саджанці. В досить хорошому стані.